перепрошую. Так що з цього? А що таке сотник? Що таке сотник, шановні? Стояв тут на барикадах. Не треба так розмовляти. Не Що це дозволяє треба. Ти тут не один. Я з вами не говорив. Ти зі Ти мною не почав похожий на розмовляти. сотника. Вот это сотник, блин. Да. Намило такого сотника. Я ради такого сотника стоял. Сотник 2 пули получил, на какое мыло? Ви є провокатор і відійдіть. Провокатором назвали. На шоссе сотник гимно. Нормально разговаривать надо. Я не был завод. А що він розговариває? Що він тут дуже фраєром? Що він фраєр? А що він фраєр? Я сотник, а я сотник. Ну і що? А знаєте, Я тебя закрою! Кто ты такой, чтоб мне рот закрывать? не треба бути банту. Це банту Он начал рожать. приходить фраєр. Який фраєр, який А ви бачите, як він прийшов? Руки подівали. 10 тисяч Снимайте, снимайте! Снимайте! Блядь, снимай! Я Михаил Орленко! Я Михаил Орленко! Запомните это все! Снимайте! Я Михаил Орленко! Посмотрите, что я делаю! Я киевлянин! Я простой киевлянин! Камери не чіпай, не чіпай камеру. Знімай. Не чіпай мене. Я сказав, не знімай. Журналіст, преса. Дивись, що роблять! Ви бачите, що говориться? Прийшов сотник! І почав відкрито битувати. Яку? Назвав мене провокатором. Я хочу знати, що сталося в Криму. Не знімайте, вам сказано. Я сказав, не знімайте. Що ви хочете палити? Надо там. Мене не чують. От ця от людина. А що? А я тут за що стояв? 4 місяці стояв далі. Шановний, і не розказуй мені, що я маю робити. А я кому сказав, що ти маєш робити? Правильно. І я координував тисячу. Причина проста. Я прийшов висловити свою думку сюди. Ти прийшов Але коли людина п'яна, зі мною спілкується, людина п'яна. Я чую від одного і від другого людина п'яна. Ти брехун! Ти брехун! Ти брехун! Давай я дихну! Давай я дихну! Давай я дихну. Ну і що? Кому що дихнуть? Кому дихнуть? Кому дихнуть? Брехун! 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 Людиною не кричи, тут у тебе люди стоять. Я не говорю! Ти розкажи, свою думку. Я чув я чув ще. Я в Україні не спав ніколи, я спав в палаті. Я спів в палаті. Я вас не Слухайте мене, не можу! З роботи прийшов, не газ витягнув, тому що там. Ви ж прийшли І зараз ми попросимо Мої друзі, з якими я руки крутити, хоча що він сотник. Юра, не треба. Приходи, я з тобою поспілкуюся. Куди поспілкуюся? Камерами спілкуйся! Куди скажи? Брехун! Тут спілкуємося. Я стою від початку, від кінця. І я далі тут стою, розумієш? Це мої друзі. Він стояв тут, я тут стояв. От, розумієш? І я відповідав за цю барикаду і всі оборонні дії, які відбувалися. Я є сотник другої сотні. І коли ця людина говорить, що я стояв, хто ти тут такий, мені, по-перше, мені образливо чути, коли я тут свою кров, так, пам'ятаю, друже. Коли тут людина говорить, хто що такий, ну це, по-перше, некоректно. Про Крим був, а не про тебе. Я ж не прошу І не про твою сотню, а про Крим. Він звичайно, сказав, що здали шановний, Крим. Причому здали? Ви ж не знаєте всіх подій, які відбуваються. Зараз Я знаю всіх подій. Дождалися, що здали Крим.
воно такі речі не Ти вже говорить. фраєр. Фраєрами була попередня влада, яку я руки скидав. крути. Я не в владі. Я не в владі. Я не є у владі. Перепрошую. Влада фраєрську ми скинули. Кинули і прийшов ти. Вона є, що виявляється. І запам'ятай, і тебе скинемо. І Половина тебе такої скинемо. самої банди прийшла. Якщо така влада Така сама влада прийшла, він же не скинули. Дивіться, можна Яка різниця? Яка різниця між Юлькою і Януковичем? Яка різниця? Це ви спитайте Юльку і Янукович. Вони просрали Крим уже, а на півдні наших б'ють, А мене не зрозумієш. наших б'ють, а нема кого захистити Ви там. говорите для мене речі абсолютно незрозумілі. Дивіться, я нікого не приходжу розганяти. А що Ти руки мені крутив. Я вам Ти руки мені не руки кручу. Я бачу, що ти камери Якщо засняли. б я вам руки крутив, ви б лежали на землі. Ти мені Бо руки я крутив. тут- Це питання. Я тут воював, і я тут далі стою своїми хлопцями. Є правда, дійсно він стояв на першому барикаді. Це раз. Друге. Ніхто не заперечує, що Друге. коли я Сотник, воював, другий теж, сотник. мабуть, Так. пам'ятаєш, я десь на першій барикаді. А тепер, якщо ми говоримо про Крим, давайте. Так. От не говоримо про мою сотню, про Так, вулицю так. Грушевського. А при чому Так тут і- сотня до Криму? Я ж говорю про Крим. Ви хочете почути про Крим. Слухайте, Хочете чути вірно? Вірно. Слухай, будь От. ласка. Слухай, Дійсно, в Криму зараз дуже складна ситуація. І ці уроди, так, вони пішли до Росії, вклонилися і здають народ. То що? так. То що? Там 90. Підожди. Я можу говорити. Чи ви мені не будете давати нормально спілкуватися з людьми? Ці уроди, дай отой сказати. прем'єр-міністр Криму, так? І той другий названий, як їх, Константинов, Аксьонов, да, Аксьонов це і ми Константинов. Це є виродки, вірно? Про це Вірно. ми знаємо. Там Всі не сумніваються в цьому. Далі. Стосовно по Криму, ніхто абсолютно не буде здавати Крим Російській Федерації. Ну то, що вони підписали щось Там з наші Путіним герої. сьогодні, це одне. Там А то, військові що наші герої. військові вже сьогодні лунали перші постріли там. Вже вбили капітана. Так, от ніхто не збирається смерть? здавати. Стоять на це, яка допомога їм йде. Послухайте. Вони що зробили? Вони ж не говорили, що Росія почала війну. Вони ж солдати Росії казали, що вони і не солдати А що, Росії. то не видно І знаків. без того? Так ми всі це розуміємо. Так. Але Росія каже, що їхніх військ нема, що самі кримчани зробили референдум і все. І прийняли до складу себе Російської Це Федерації. ми знаємо Ми все. з цим не будемо погоджуватися. Це ми знаємо. І сьогоднішня влада. Помолчи. Помолчи. Чтобы сегодня наши солдаты там не были убиты. Дивися, друже, перепрошую. А я тут стояв 4 місяці, і ми скинули владу. І по тому, і по Криму зараз. По Криму. Ще не скинули владу, не скинули. І по Криму питання зараз будуть вирішувати і вирішують. Багато вже зроблено. Розумієте? Отак зробити не можна. Помолчи, а? Чи що? Единого выстрела. Чому здали? Дали Крым без единого Росії выстрела. було потрібно Сюда, то. сюда. Росії було потрібно то. Выслушайте почали теперь стріляти. Выслушайте теперь другую сторону. Не только себя Ні, слушайте. я себе говорю з вами. Почуйте людей, Я які сюди чую. прийшли. Я така ж сама людина, як і ви. Так вот, дайте мені тепер сказати. Прошу. Да. Люди сюда вышли ради чего? Вы этот вопрос не задали, когда сюда пришли. Ради чего сюда вышли люди, начали палить покрышки и начали перекрывать движение. Эти люди не вышли, да, это люди не были в самообороне, это люди не были в правом секторе, это вышли простые громадяне Украины, это вышли кияны. Почему они вышли? не Это только подтверждают кияне. все. Они Да. вышли, потому Украина. что у них накипело. Накипело что? А Чтоб- всіх накипіло. Дайте сказать, дайте Друг, сказать. всіх Дайте накипіло. сказать. Дайте, не перебивайте, дайте мне теперь сказать. Накипело то, что Крым сдали без единого выстрела. Это власть, которую мы, вот и вы в том числе как сотник, привели сейчас в кабинеты.
Она сдала Крым. Это власть, если вспомните. Да, она подписывала с Януковичем соглашение, когда 50 трупов лежало в гостинице «Украина». Это власть. Дайте сказать, не перебивайте. Це брехня по соглашеннях якихось. Какие? З Януковичем ніхто ніяких соглашень не Зайдите на брехня. А мировую кто подписывал 18 числа? И выборы через полгода. Які, блін, А день жалобы кто объявлял? переговори? Янукович, мы Перемир'я з Януковичем. 18 числа. И 18-го я тут воював, друже. Это- 18 числа. А Яценюк говорим- где был 18 числа? Мы говорим про власть, а не про тебя. Янукович. Мы говорим про Яценюка, мы говорим про Кличко, мы говорим про Технебока, мы говорим про Порубия, который с 18 на 19 в больнице Пропал. лежал. Парубія підірвала граната. Дай Бог, що тебе не підірвала. Да, його що ти підірвала. цілий, а його підірвала. І за Парубія не говоріть нічого. Ще раз, Парубій вів нас у бій, розумієш? я його не бачив. Я А його зараз він спасає країну. не бачив. І так далі. Я был. Я был. Ты где был? На институтской я был. На институтской я был. Люди, Я здесь тоже был. И у меня вопрос. Врете все! И у меня вопрос. Что он сделал Турчинов, чтобы не было трупов сегодня? Что вы сделали, чтобы трупов не было? Где стали? Чому 3 місяці маринували, а не взяли? Чому? Коли було 2 мільйони на народ, чому не взяли